Людмила Жарік – жителька села Калинівка. Розповідає, третій рік доглядає за своїм чоловіком – 72-річним Іваном, який переніс інсульт. Права рука в його не працює, він не може нічого робити. У його цей катаракт він дуже погано бачить. Людмила каже, в селі працює лише один лікар, тому, аби обстежити чоловіка, доводиться їхати до Вільнянська або Запоріжжя. Розповідає, ситуацію рятують мобільні клініки, що приїжджають додому подружжя. Дуже приємно, мене Олена. Давайте знайомитися ближче. У складі бригади – запорізька лікарка Олена Головчанська. Каже, всі медичні послуги надають безоплатно. Всі обстеження безкоштовні, пігулки безкоштовні, вони видаються в кількості лікування на місяць. Тобто я розраховую, скільки пацієнт за місяць має випити для того, щоб мати змогу повністю забезпечити його потребу в лікуванні. Зазвичай найчастіше зустрічаються хвороби серця. Це серцева недостатність, тому що пацієнтки дуже похилого віку переважно. І гіпертонічна хвороба, тому що іноді бувають такі виїзди, коли ми приїздимо і жодної людини з нормальним тиском. З Калинівки лікарі вирушають до Щасливого. Тут до медиків зі скаргами на біль у серці звернувся 70-річний Микола Сипка. Чоловіку зробили електрокардіограму. Якщо по кардіограмі щось буде погано, то тоді сімейний лікар чи сімейний лікар буде рекомендувати ультразвукове дослідження, щоб більш детально обстежити. Староста Щасливського старостинського округу Галина Северин розповідає, в селі проживає понад 300 людей, а от фельдшерка – лише одна. Каже, аби отримати меддопомогу, місцевим доводиться їздити до найближчої – Комишуваської лікарні або ж в Запоріжжя – власним транспортом. Адже громадський ходить лише раз на день. Винаймати ж авто коштуватиме від 300 до 1500 гривень, каже місцева жителька Світлана Сіляєва. Проблематично. У нас автобус тільки раз в день ходить. Пів дев'ятого до Камишовахи і у пів другої, 13:30 назад їде. Оце один автобус тільки. А так тільки їздять машинами, нанімають. Це вже до нас вдруге приїхали на нашу територію. Хотілося мінімум хоч би раз у місяць, тому що у нас в основному це пенсіонери, внутрішньопереміщені особи, є особи з інвалідністю, які потребують посиленої медичної уваги. Але, на жаль, вони на нашій території медичні послуги в повному обсязі отримати не можуть. Координатор фонду Дмитро Коробенко розповідає, три мобільні клініки працюють на прифронтових територіях Запорізької області з травня 2023 року. За цей час допомогу надали понад 1000 людей в 20 населених пунктах. Калинівка, Щасливе, Блакитне, Жовті Кручі, Нова Олександрівка, Нова Катеринівка, Кушугум. Запорізький напрямок вибрали, тому що тут прифронтова територія. Багато сел, де нема ні ФАПів, ні лікарів, ні лікарів. І навіть нема аптек, тому люди не зможуть отримати допомогу медичну ніяку. І ми виїжджаємо на такі території. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.